Парламентская ассоциация «Евронест» настаивала, чтобы Россия освободила украинского режиссера Олега Сенцова. Соответствующую резолюцию проголосовали на сессии стран «Евронест» в Брюсселе. В документе парламенты Евросоюза Украины, Грузии, Молдовы, Армении и Азербайджана требовали от РФ отпустить всех политзаключенных, в том числе и тех, которые находятся в аннексированном Крыму. Засуджується ставлення, жорстоке поводження в російських в'язницях з українськими політв'язнями. Привертається увага до того, що на знак протесту деякі з них, і перш за все це Сенцов, це і Балух, значить, вони голодують і є небезпека для їхнього життя взагалі.